Доброго дня, Техфармінг з вами. Хочу розповісти про наше міні-виробництво таке електронікою, кабельної продукції. З такими кабелями робимо, і не тільки такі, робимо серйозніші речі. І ось такі кабеля робимо. І ще серйозніші кабеля робимо, десь тут у нас лежали, я навіть не знаю, де RCM-овський кабель. Десь тут він. Ага, ось о, наприклад. І такі речі робимо. Досить непрості, але дуже якісно ми робимо. Принаймні, не нам судить, але ми можемо порівняти з тими самими голландцями, які роблять кабельну продукцію з собою, то, ну, як мінімум, ми не на нижчому рівні. Це в нас шкафи, в нас провода, всі провода різного січення. Використовуємо тільки німецькі провода. Тут у нас різні роз'єми, контакти, ну, в принципі, дуже великий асортимент. Тут теж у нас різні роз'єми, які в сільському господарстві використовуються і так далі. Тобто ось джондірівський, термінатор, роз'єм і так далі. Дойч. Є в нас, ну, зрозуміло, тут витяжка, паяльна станція з феном і так далі, різноманітні інструменти і так далі. Ось такий цікавий станочок у нас є, китайський, який відразу можна задати параметри, він зачищає і відрізає чітку кількість. Ось ми тут задаємо, скільки нам треба зачистити, яку зробити зачистку і так далі. І метраж, який нам потрібен провода. Це все в автоматі зачищається, от скільки зачищених, різноманітних. І в автоматі він працює. В принципі, це все. Це у нас картон. Ми збираємо, щоб утилізувати його. Тому у нас, так можна сказати, непорядок такий. Ну це і за те, щоб був порядок. Якось так. В принципі, це все. Про станку тут все просто. Тобто є механізм подачі, леза, які зачищають. Ну і пульт управління, тобто як вибрати, яку довжину, яка зачистка і так далі. Тут ми робили на бобінах, нам приходили провода, потім там в зв'язку з коронавірусом і коронакризою просто почались перебої з бобінами і ось такими. Беремось, наприклад, нарізані провода. Дуже, дуже зручно, дуже прискорює процес. Тому що, ну, сидіть і різати. Перше, це якість прискорює. В принципі, це таке виробництво. Тобто всі ці провода, що ми використовуємо на КРНах, на сівалках, які до насосів йдуть і так далі, це все ми робимо і так далі. Гофра у нас так само тут якісна є, різна оплетка, аналог американських ліцензійних оплеток. Китайці навчились робити і не платити за це гроші. Ну, все одно відчувається американський, ми купували американські. Американські все одно якісніші. Ну, але і дорожчі, мабуть, в рази 3-4.
Якось так, ще раз подивимося процес. Якось так. Все, підписуйтесь на наш канал. Ставте лайки. Кому щось потрібно з електроніки, роз'єми і так далі, звертайтесь. Допоможемо.